Ми перелопачуємо ці питання, сидимо по 6 годин, люди дратуються, воно не завжди попадає навіть на третю сесію. Друге, люди пишуть заяви, тому треба зобов'язати або внести в тих правилах подання заяв, що має бути декілька телефонів. Один стаціонарний, а другий мобільний. Тому що коли виїхати до вияснення на комісію, ми навіть не знаємо, з ким зв'язатися. Не може навіть це зробити управління комунальних ресурсів, тому що такої інформації людина після себе не залишає. І чітко вказувати площу землі і адресу, де вони хочуть це отримати. І саме хотів ще раз пояснити питання, яке зараз обговорюється паном Яньовим і паном Іванцевим стосовно людей, які знаходяться на території автостанції. Вони туди перетягнулись після того, коли була проведена приватизація ще у 2008 році. Їм ніхто не заважав працювати. На даний момент, коли їхні питання мали виділити їм земельні ділянки під МАФи, а їх було всього 7 людей там, на земельну комісію поступив документ, де було бажаючих 19. Тому комісія хотіла виділити тим людям землю, але їх вже стало 7-19 чоловік. Це нагадувало якусь, як завжди, історію про успіх. Для когось не зрозуміло, тому комісія постійно це переносила на наступний раз. Із 7 людей, які в даний момент працювали на біля території автостанції, а потім на території автостанції, тільки було 7 чи 8 людей. Було 19. Дякую. Добре, дякую. Всі депутати, які записалися, мали можливість виступити. У мене зараз буде прохання тільки, щоб Богдан Никифорович озвучив це питання, яке прозвучало з приводу виборів, щоб всі знали. Після того, скільки слів скажу, будь ласка. Шановні депутати, шановні присутні, Тарас Михайлович, справді, в зв'язку з тим, що 28 листопада минулого року Дрогобицька міська рада своїм рішенням взяла до відома звернення з особистою заявою Олексія Радзіївського про складення ним повноважень міського голови, 3 грудня на ім'я Верховної Ради направлено подання про призначення позачергових виборів Дрогобицького міського голови. Це подання було скероване до Верховної Ради, попало на розгляд до комітету, профільного комітету з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. І своїм рішенням від 12 січня цього року комітет рекомендував Верховній Раді призначити позачергові вибори Дрогобицького міського голови на 22 березня 2015 року. Відповідно, цей проєкт постанови Верховної Ради був включений до порядку денного цього пленарного тижня на вчора, на четвер. Не у нас одних така ситуація. Таких проєктів постанов є десь більше 50. Зокрема, на Львівщині. Скільки? 217. На сайті її розміщено. Я навіть не мав можливості підрахувати. На Львівщині це є Шегинівська сільська рада, тобто Шегинівський сільський голова. Ще одна сільська рада в Мостицькому районі. Це є Соснівська міська рада і Яворівська міська рада Яворівського району. Це тільки по Львівщині. Вчора Верховна Рада так і не дійшла до розгляду цих питань порядку денного. І за традицією діяльності Верховної Ради ці питання, котрі не розглянуті в попередній пленарний день, переносяться на наступний пленарний день, тобто на сьогодні. Однак сьогодні видно, що розпочалося розгляд години запитань до уряду. Після цього Верховна Рада розгляне різні питання і розгляне запити і депутатські звернення. І після обіду вже не буде працювати. Наступний тиждень не є пленарним, а є робота в комітетах і фракціях. Ще наступний тиждень робота в округах. І 3 лютого Верховна Рада закриває першу сесію. І водночас 3 лютого буде розпочата друга сесія Верховної Ради України. Однак 3 лютого вже запізно призначати позачергові вибори, оскільки виборчий процес повинен тривати 50 днів, а від дати призначення виборів до самих виборів має бути не менше 60 днів, 2 місяці, а це вже є початок квітня. А початок квітня – це вже термін,
який є менший, ніж півроку до чергових виборів. Закон України про місцеве самоврядування в Україні вказує на те, що вибори не проводяться в останніх 6 місяців перед черговими виборами. Очевидно, що Верховна Рада вже, навіть якщо напрацювала проекти цих постанов, то вбачає недоцільним проведення позачергових виборів по всій Україні, місцевих виборів, на квітень чи травень, а відбудуться загальні чергові місцеві вибори, можливо, вже з урахуванням адміністративно-територіальної реформи, у жовтні, так як сказано, у рішенні Конституційного суду України. В останню неділю жовтня 2015 року. От така ситуація. Дякую. Дякую, Богдан Кирилович. Прошу. І наступне. Оскільки ми зараз маємо перейти до розгляду бюджету, то для розгляду порядку денного, дуже важливе питання. Я хочу попросити зараз перерву на пару хвилин. Чим вона зумовлена? Я поясню. Я хочу, щоб ви почули депутати, які присутні в залі. Але перед тим, ніж це озвучити, я попрошу пробачення помічників народного депутата, який я не озвучив, я розповів, що вони є присутні в залі. Це пані Оля Голубкевич і пан Тарас Андрош, представники помічники народного депутата. Ви знаєте, що в кінці минулого року був прийнятий бюджет. Цей бюджет стосується не тільки України, а лише й зокрема і Кривовича. Під час свят хтось мав можливість святкувати, ми працювали, ми бюджет підготували, ми збалансували. Бюджет зовсім інший, далеко відмінний від того бюджету, який був у попередні роки. Я хочу наголосити, ми не отримали бюджет ні 1 січня, ні 2. Ми отримали перші документи десь 7 січня, тому вже 8 почали працювати. Остаточний документ з поправками надійшов 13 січня. І вже з тих пір перед нами ставиться мета як на рівні президента, так і на рівні уряду, так і на рівні обласної адміністрації про те, щоб приймати бюджет. Чим це зумовлено? Тому що значна сума коштів виділяється з боку держави. Це субвенції, які йдуть в першу чергу на заробітну плату освітянам і працівникам охорони здоров'я. Це не гроші з нашого бюджету, казни міста, а субвенції. Це буде сказано окремо. Тому ми, враховуючи реалії, що можуть бути затримки, а новим бюджетним кодексом не передбачено громадські слухання, а прийняття бюджету, тому що справді є така напруга в суспільстві, я спробував іти не на громадські слухання, зразу до всіх заінтересованих осіб, галузі, управління, відділи. З громадським, хто хоче, будь ласка, знайомитися. Однак це показала практика, що вчора виконком заставив не голосувати своїх людей, членів виконкому, і запропонував, що все-таки вибрали громадські слухання. Нині, зранку, я зустрічався тут. Ну, я тепер поговорити з керівниками міста Поговича, різних галузей, активістами. І значна частина їх за те, щоб мені приймати бюджет, друга частина за те, щоб провести громадські слухання. Я ще раз пояснюю. Я з розумінням ставлюся до тої ситуації. Тому я хочу зараз. Ми тут вони прийняли повтору. Горів депутатських комісій, горів фракцій на 10-15 хвилин. Зайдемо в кабінет міського голови, і ми там сядемо, там більше ніхто не сидить. І давайте поговоримо ситуацію і вийдемо з конкретною пропозицією. Для того, щоб ми не піарилися, не демонстрували, що ми такі всі ходи. В першу чергу ми нині маємо переживати за долю громади. Я ще раз говорю, все вам буде доведено, показано. Але щоб ми не переказували, не прийняли за нас. 15 років приймали голови комісії, голови фракції, будь ласка, займіть цей. І керівники, будь ласка. На сесійній залі представлено 16 політичних партій. Відповідно, коли ми запрошуємо, коли ви, точніше, запрошуєте тільки голів комісій і голів фракцій депутатських, всі не можуть бути представлені на вашій нараді. Я вас попрошу, запросіть всіх представників, хто має бажання зайти. Будь ласка, ще раз, будь ласка, прошу вас. Я вчора уважно слухав сесію Верховної
приймали зміни до бюджетного кодексу, бо він не стикується з тим податковим кодексом, який прийняли. І вчора на тій самій сесії Верховної Ради виступає на саде, колишній голова Калуша міський, і каже, звертається до уряду, і каже, шановні друзі, дайте хоч копійку на місцевий бюджет. До нинішнього дня ще жодної гривні не поступило. Ні освітянської, ні медичної субвенції, ні дотації. Я не знаю, про які зараз суми йде мова, і що так нам. Дякую. Дякую. Я ще раз прошу. Значить так, це є без... Ні, 10 хвилин буде 11. 15 хвилин нам вистачить. 15 хвилин беремо, будь ласка, голови комісії, голови фракції, всі, хто бажає.